Друзі, усіх вітаю на Ютубі 24-го каналу. Мене звати Анастасія Нріцина і традиційно Петро Черник разом зі мною. Пане Петре, щиро рада вітати. Слава Україні! Героям слава! Війна в Україні навряд чи закінчиться найближчим часом, кажуть у розвідці Сполучених Штатів Америки. І паралельно з цим у силах оборони додають, що у росіян і справді існують плани на захоплення Харкова чи Сум, заявив про це командувач сухопутних військ ЗСУ генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Ну, однак плани – це не означає можливості. То, пане Петре, як вам виглядає це? У росіян існують плани ліквідувати українську державність. Вони ніколи від цього не відмовилися, і війна – це головний її інструмент, що вони і продемонстрували. Чи на цю хвилину росіяни мають великий потенціал для того, щоб організувати справжні бойові операції по Сумщині і по Харківщині, то виключно за принципом «зайшов і вийшов». Що таке «зайшов і вийшов»? Вторглися на кілька кілометрів, підкреслю, на кілька, бо більше не можуть. Почалися певні бойові дії, а ми точно будемо змушені відволікати на ці напрямки сили і засобів, і потім взяли і вийшли. Де щось приблизно, як відбулося по Київщині на початку цієї війни. Для того, щоб по-справжньому організувати проривні операції до Сум чи до Харкова, потрібен щонайменше 300-тисячний корпус. Підкреслюю, це до плюс тих сил, що вже є. Зараз є 470 по лінії розмежування, і навпроти кожної області зосереджено у межах десь 20-30 тисяч. Більше немає. Чи вони почали цей корпус готувати і розгортати? Уже неодноразово, вже безліч разів сказано, що 14 дивізій створення оголосили, 16 бригад створення оголосили, дві загальновійськові армії оголосили. Однак це треба наповнити в першу чергу особовим складом. Дійсно, 3 мільйони є у резерві. Але якби вони могли так швидко це все зробили, то зробити, вони би не знімали із далекого сходу повноцінну бригаду морської піхоти, котру вже доправили до бою, знаючи, що вони точно її не повернуть назад. І пам'ятаємо, що до 30 тисяч особового складу при тому типі бойових дій, котрі зараз є, на місяць ми винищуємо. Тому що це нелегке, одномоментне для них завдання. Разом з тим, нагадуючи, як вони себе вели у Чорнобаївці, де 20 разів на одному місці вони розташовували сили і засоби, як вони клали понтон через Сіверський Дінець у квітні 2022 року, де 5 разів за добу його нищили, то від них можна чекати чого завгодно. Більше того, є достовірна якісна інформація, що фортифікаційні лінії будуються дуже великими темпами, а за 2 роки там усе, що могло бути заміновано, заміновано. Якщо противник і піде, йому буде не переливки. Хоча і надалі стоятиму на позиції, щоб для того, щоб дійсно захопити Харків і захопити Суми, у них на цю хвилину потенціалу немає. А от ви говорите, ось ця операція «зайшли і вийшли», то це означає, що якщо їм і вдасться трішки зайти, то нам доведеться потім розпочинати контрнаступ, щоб вони вийшли? Ну, відбивати, скажімо так, відбивати їх доведеться, і до лінії кордону точно нам доведеться рухатися. Знову ж таки, немає такого, що солдат сидить в окопі рівно на лінії демаркації нашого кордону. Це набагато складніше явище, це багато ешелонована оборона, котра в діаметрі може сягати до 10 кілометрів. Це не одна лінія шансів, це кілька, а починаючи все з так званої смуги оперативного забезпечення, яка може бути до 5 кілометрів. Це там все засівається як протитанковими, так і протипіхотними мінами, то не так легко буде противнику зайти. А якщо вирішити рухатися дорогами, хоча на стиках Росії і України дороги також заміновані, то як працювати на дорогах, ми навчилися ще на початку цієї війни. Тут, направду, є елемент інформаційно-психологічного тиску. Ми піднімаємо градус того, що противник може вдатися до таких операцій, а якщо піднімається такий градус, то це означає, що є інструменти тиску на наших союзників для збільшення постачання зброї і фінансування. І це абсолютно правильно. Внутрішню, навіть не так, консолідуючу пропаганду, отак вона правильно називається, ніхто не скасовував. Окупанти запустили перший поїзд новою залізницею від Маріупольського порту до Волновахи. Тут варто нагадати, що це та залізниця, яку будують як альтернативу Карчинському мосту. Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко і говорить, що першою у складі поїхала платформа, аби запобігти вибуху тепловоза. Паралельно з тим приходили новини, що й деякі дрони пошкодили залізницю у декількох точках на території Росії.
То чи можна сказати, що ось ця залізниця як надважлива логістична опція має зараз стати для нас пріоритетом номер один? 100% поділяю цю точку зору, знову ж таки, неймовірно велику кількість разів висловлював позицію, що треба нищити залізницю. Я вже, оцей приклад у 50-тонний вагон, він вже став у мене таким часто повторюваним, що вже знаю його практично досконало на пам'ять, що на борт бере до 500 снарядів 152 міліметру і до 300 снарядів до реактивної системи залпового вогню. Вже навіть не знаю, якої новизни сюди внести. Рейкова війна – це те явище, котре направду може підірвати їхню логістику. Знову ж таки, нічого нового в історії. Нагадуємо Курську битву. Тоді під укіс було пущено більше, ніж 3600 ешелонів. 25 тисяч особового складу було задіяно на цю операцію. Німці втратили забезпечення більше, ніж на 70%. І направду, якби нам вдалося системно, комплексно, щоденно пошкоджувати, нищити як саме залізничне полотно, так і ешелони, а особливо те, що тягне ешелон, електротяг чи паротяг, бо це з такого типу технікою у росіян величезні проблеми, вони повноцінно нічого будувати уже не можуть. То це би могло перевернути цю війну. Але, на жаль, знову ж таки, масштабованість і ще раз масштабованість. Угу. Це все, що можу прокоментувати, бо вже тисячу разів це питання ми з вами розбирали. До речі, про цю масштабованість, можливо, вона дійсно і розпочнеться, бо тут Британія говорить, що не проти, щоб ми били західною зброєю, її зброєю по території Росії. Подібну ж заяву зробила і міністерка закордонних справ Латвії. Вона говорить, що є деякі країни, західні наші партнери, які не проти, щоб ми західною зброєю били по території Російської Федерації. От як би ви оцінили цей прогрес в діях та висловлюваннях наших партнерів? І якщо говорити про цю зброю, то чи розумієте, що це може бути? Це безпілотники чи щось більше? Безпілотники британські вже завдавали ударів по російській території. Це не новизна. Це просто такий запізнілий ефект реалізації в інформаційному просторі. І це, напевно, правильно. У частині, що стосується країн Прибалтики, крім безпілотних систем, у них ні. Звичайно, вони там передавали нам і гармати Д-30, скажімо, це 15 кілометрів. І це не зовсім та зброя, котра може щось по-справжньому вплинути. А британська ще є Storm Shadow. Це до 500 кілометрів, хоча, на мій погляд, ми маємо експортні варіації, це до 300 кілометрів. Є ще ракети Брімстоун, якщо мені пам'ять не зраджує, тут можу помилитися, бо точно не пам'ятаю радіусу дії. Видається мені, що до 60 кілометрів. Оце можливий максимум, що можуть нам забезпечити британці. Макрон каже, що не проти вводити війська до України, але якщо буде запит Києва, як з'єднати ось ці гучні заяви європейських лідерів і про зброю, і про війська, і з тим мирним самітом у Швейцарії, який скоро відбудеться? Чи це таке чітке попередження, скоріше, у бік Китаю, який продовжує підтримувати російський ВПК, і ось це попередження про наслідки, що якщо Китай не схилиться перед тиском західних союзників і не захоче притиснути Путіна, то дійсно зараз і війська будуть, і зброя. Найперше почнемо з того, що в нас є у нашому медійному просторі і в ментальному просторі, що дипломатія чимось відрізняється від сили. Та дипломатія – це найбільший виразник сили як явища. Наша мета – мир, однак шлях до неї лежить через силу. У Вінстон Черчилль. Немає такого поняття, як незалежна дипломатія. Не існує в природі. Дипломати є лише посередниками між центрами сил. Є, звичайно, геніальні дипломати, скажімо, як часів заснування Австрійської імперії, Климент Матерніх чи Шарль Морліс Тальєран часів Наполеона. А тут треба дуже правильно все зрозуміти. Не суперечить бойові дії, підкреслюю, не суперечить бойові дії як інструмент політики, а це інструмент політики, великим дипломатичним раундом. Нагадаю, що коли американці закінчили найбільшу і найдовшу свою війну, яку вони коли-небудь проводили в Афганістані, 20 років вони там були, то вони у Кувейті здійснили перемовини із Талібаном більше року офіційні представники Талібану і офіційні представники США домовлялися про порядок завершення війни, але в той же самий час на бойовищах нічого не згасало. Це момент перший. Момент другий у частині Китаю. Чи Китай би міг врегулювати проблему Путіна? Міг би точно. І от те, що зараз є нові санкції більше 300 компаній
потрапило в них від американців, і там є перші ластівочки у частині, що стосується китайців, це неймовірно хороший крок уперед. Я все ж таки вважаю, що здоровий глузд і вміння правильно бачити світ китайцями таки переможуть особисті імперіалістичні амбіції безпосередньо Сі Цзіньпіня. Як-не-як, Китай на 80% у своїй економіці інтегрований саме в євроатлантичний світ. Хоча не можна скасовувати духу тиранії, не можна цієї солідарності між тираніями, котра склалася, також скасовувати. І найголовніше, не можна скасовувати політичну ідентичність. Політична ідентичність, до речі, набагато потужніша і набагато сильніша, аніж економічні інтереси. У частині, що стосується Макрона. Макрон перший по-справжньому зрозумів реальність як таку. Він по великому рахунку закінчує свою каденцію президента, ще, правда, не завтра і не післязавтра, як мені пам'ять не зраджує. В них там 7 років президент при владі, він зараз не то 2, не то 3 вже відбув, десь 4 має. І європейці зрозуміли, що треба відновлювати власний великий оборонний простір. Вони зрозуміли, що НАТО дуже сумнівно, чи буде працювати так, як буде працювати, і треба відтворювати новий Західно-Європейський Союз. До речі, така концепція була, вона почала була працювати на початку 90-х, але потім вона загрузла чи забуксувала з огляду на те, що не знайшлося суперника, проти якого це можна було би розгортати, а американці загарантували повну безпеку. Тепер ситуація цілковито інша. Якщо Дональд Трамп переможе, він дійсно може спробувати вивести США із НАТО, а отже європейцям вже тепер треба думати, як створювати власну систему оборонну. І мені видається, що Макрон капіталізовується в такій частині персонально. Він молодий чоловік, в нього є колосальні амбіції, він і надалі хоче перебувати у політиці. У французькій він вже перебувати на чільних посадах не зможе, а от у великій європейській чому ні. І риторика навколо України найкраща з усіх можливих. Тепер у частині сухопутних французьких військ треба теж дуже правильно розставити з акценту. З одного боку звучить заманливо, щоб вони з'явилися, але є дуже принциповий нюанс. Вони кажуть, що якщо будуть великі проривні операції, тобто проривання аж до Дніпра, проривання на глибину 30-50 кілометрів, задаємо собі питання, а чи вартує нам отримати французьку допомогу в такому вигляді, якщо вони ще на глибину до 50 кілометрів окупують наші війська і таки реалізують свою концепцію виходу на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Палиться з двох кінців. Ну, але він ще сказав, що друга умова, якщо Київ попросить, то чи попросить Київ, от, можливо, зараз? Ну, зараз, на цю хвилину, на підставі чого просити, якщо є перша категорія аналізу, чи перший пункт, якщо є проривні операції. Проривних операцій на цю хвилину немає. І знову ж таки, тут дуже складна гра політичного характеру, капіталізація самого Макрона. А чи нам треба, щоб умовно вони зайшли на нашу територію із того самого Сумщини і Харківщини на 15-20 кілометрів, прийдуть французи, лінію застабілізують, але той плацдарм може за ними залишитись? Тому ще раз, дуже акуратно треба аналізувати те, що говорять великі лідери. Не касовуємо і гострю тут увагу нашого глядача. Не касовуємо політичної капіталізації самої персони. Це дуже фундаментальне явище. Влада – найсолодший наркотик з усіх можливих. І для представників демократичного типу мислення в тому числі. Подивіться, як Дональд Трамп б'ється за владу, вже будучи президентом один раз. Заступник керівника ГУР вважає, що війна в Україні не може закінчитися на полі бою. Такі війни закінчуються переговорами, говорить Вадим Скібіцький. Прямо зараз, за його словами, обидві сторони борються за найвигіднішу позицію перед потенційними переговорами. І водночас представник розвідки вважає, що ці переговори можуть розпочатися не раніше другої половини 2025 року. Пане Петре, я думаю, що прогнози давати ніхто не любить, але якщо говорити про майбутнє, то чому саме друга половина 2025 року, якщо вже в нас ось в червні запланований перший цей глобальний саміт миру? Такі глобальні саміти можуть тривати неймовірно довго роками. Тегеранська конференція перша Тегеранська конференція у Другій світовій війні відбулася у 43-му році. І відбулася їх незлічима кількість, допоки союзники аж у 45-му році, після того, як упала кінцево Японія не розставили всі крапки на «і» і не народилася Ялтинська система міжнародних відносин. Про американців і Талібан я вже розповідав, а до речі, під час 30-літньої війни, коли народилася так звана сучасна дипломатія, бо тоді вона
народилася і набула оцих образів багатогранності. Всю війну, всіх 30 років точилися між коаліціями і групами, бо вони нескінченно змінювалися перемовини. Дійсно погоджуюся з точкою зорою високопосадовця, що всі без винятку війни закінчуються переговорами. Не знає писана історія людства, щоб так не було. Навіть війни, котрі тривають неймовірно і фантастично довго. От є така формальна війна між островом Сілі, котрий афілійований до Великої Британії, і Голландією. Почалася в 1651 році на папері, бо там до справжніх бойових дій не дійшло, і закінчилося у 1986 році. 335 років вели перемовини, мінялися соціальні формації, епохи змінювалися, світ глобалізувався, а документ підписали аж у 1986 році. Між Японією і Росією по великому рахунку досі триває війна з точки зору юридичної. Між ними угода про перемир'я. Те саме між Північною і Південною Кореєю. Чи буде знайдена формула? Неминуче. 100%. І тут дуже правильно ви заакцентували, у кого будуть кращі умови для цих перемовин. А отут я буду виказувати свою точку зору. Направду будуть кращі умови у того, у кого буде краща динаміка на полі бою. От саме про це і хотіла зараз запитати, тому для того, аби українська позиція, українська формула миру мала вагу, то нам дійсно потрібні успіхи на фронті, і тільки тоді ми зможемо ставити якісь умови перед росіянами. Але ж, мабуть, і росіяни це також розуміють. 100%. А нацисти хіба чого не розуміли, коли їх громили? Все ж таки були спроби знайти точку перемови, чи ціла група, даруйте, я трошки заикаюся. Німецькі генералі намагалися знайти доступ до союзників, але не змогли його знайти. Більше того, замах на Гітлера в 1944 році якраз і передбачав те, що якщо він загине, то умови для першу чергу розмови із союзниками були би зовсім інші, якби дійсно це сталося. Але чого не сталося? Моя особиста позиція. Я можу помилятися, можу бути неправий. В моєму розумінні, якщо ми обвалюємо південний плацдарм, виходимо на північне Поазов'я і стискаємо лінію до старої лінії розмежування 24.02.2024 року, плюс Маріуполь їхній, бо мені важко зрозуміти, як Маріуполь взяти. Тому що ми трималися гіршими силами, слабшими силами більше 3 місяців. А як там все, вони там все відновили, все перебудували, то дуже важко це буде брати. То це, направду, могла би бути серйозна точка для перших перемовин. Пам'ятаємо, що навіть якщо і зупиняться бойові дії, то у стратегічному сенсі війна не зупиниться доти, допоки Російська Федерація кінцево не розпадеться. Це буде тільки чергове призупинення війни. Чи дуже оце слово, яке я не люблю, заморозка. Бо в моєму розумінні заморозка – це Північна Ірландія. Заморозили її дуже глибоко, але не вирішили проблему. Є носії, котрі мріють про повернення назад в Ірландію. Чи заморозка на сьогоднішній день – це кіпсько-турецький конфлікт, який сильно заморожений, але він не вирішений. Турки ніколи не відмовляться від ідеї повністю повернути собі Кіпр, а греки ніколи не відмовляться від ідеї віддати їм цей острів. Точніше, навпаки, зазнати поразки. Світ неймовірно складний. Він дуже складний. І найголовніше, як проходити Донбас? Крім важких бомбардувань, я іншої формули не бачу, якщо суто у воєнному сенсі. А важке бомбардування можуть зробити тільки американці. А якщо вони це зроблять, це вступ у війну. От і все, що маємо розуміти. Ще про вагому точку перед переговорами. Якщо, умовно, ми заходимо в Крим і дійсно повертаємо півострів, але лінія фронту Донбас, Запорізька область, Херсонська залишається такою, як є зараз, тоді Путін піде на цей обмін, щоб повернутися на кордони 24 лютого? А чому ж ні? Все може бути. Я не знаю, як буде в реальності, де точка неповернення у його психології. Я поділяю думку, що Крим відбити легше, ніж відбити Донбас. Набагато легше. А тут є один дуже принциповий момент. Чонгар таки треба висувати аж туди до Молочного лиману. Треба. Бо інакше логіки нема. Як тоді нам Крим тримати? Ми мусимо мати з ним сухопутне з'єднання. Це обов'язковий фундаментальний момент. Найімовірніша формула, знову ж таки, я не знаю, як будемо зараз займаємося аналітичними вгадуваннями, то все ж таки, що їм доведеться забирати повністю із Запорізької і повністю із Херсонської
областей, а по Донбасу може бути якась розмова і пошук, наприклад, формули миротворців. Чому ж ні? На тому самому Кіпрі є величезний британський контингент, і не тільки британський, а і контингент ООН. Одних британців там більше, ніж 8 тисяч. Це дуже багато. Тому турки не відважуються, і на мій погляд, допоки там британці стоять, і не відважаться. А британці звідти не збираються забиратися, бо це їхня найсхідніша точка у Середземному морі, де вони тримають повноцінну воєнну базу. Це дуже складні формули, і до якої дійдуть, мені важко сказати, але процес пошуку почався, і якась фінальна точка буде в обов'язковому порядку. І знову повертаюся до своїх власних фундаментальних 5 принципів. Російська Федерація має розпастися, в них мають забрати ядерну зброю, відсікти від великих ресурсів Сибіру, вони мають пройти санацію, тобто очищення в ідеологічному сенсі, і ми маємо вступити в НАТО або укласти прямий воєнний союз із США. Ми з вами персонально розбирали, що, на мій погляд, це було б набагато краще. І в іншому, в протилежному сенсі, наступна російсько-українська війна, якщо ці принципи не будуть реалізовані, лишень питання часу. Рік, два, три, п'ять, десять, все почнеться по новій. Країни Великої Сімки припинили обговорювати питання конфіскації російських активів. Паралельно обговорюється гіпотетичний варіант – це повернути активи Росії в обмін на відмову Москви від захоплених українських територій. Про це пише Financial Times із посиланням на джерела. А як ви гадаєте, чи погодиться Росія на такі умови, чи їм, в принципі, гроші не важливі? Їм гроші важливі, але допоки вони продають нафту, газ і інші ресурси на світові ринки, а за минулий рік тільки золота продали на 5 мільярдів доларів, допоки вони матимуть вільно конвертовану валюту. Є вільно конвертована валюта, є потуга Російської Федерації. Ну тут дуже складне питання, ще питання, з ким будуть торгуватися, бо ми ж звикли думати, що Путін абсолютний цар, це далеко не так. Він має найбільші повноваження, він найсильніший, але це не Сталін, який мав одноосібну владу. В росіян є таке поняття, як вежі Кремля, і еліти дуже сильно інтегровані в західний світ, вони практично всі свої гроші зберігають там. Економіка Радянського Союзу тільки на 4% була інтегрована у світову економіку, а російська економіка практично повністю інтегрована у світову економіку. Давайте будемо чесними, нафта і газ, котрі прокачуються через нашу територію, прокачуються досі, тому що у нас є угоди із європейськими партнерами, і ми не можемо їх порушити. Отака вона логіка, з якою групою буде йти домовленість. Олігархат там є, і він дуже сильно страждає, і, можливо, надійде точка, що вони скажуть своє останнє слово. Чи такий інструмент для нас був би прийнятий на якомусь проміжному етапі, чому ж ні? Пане Петре, ще декілька слів про ситуацію на фронті. Росіяни не зможуть захопити Часів Яр до 9 травня. Про це заявив офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олег Калашніков. І він говорить, що вони намагаються знайти наші слабкі місця в обороні, проте не вдасться їм стрибнути вище голови. Водночас українські військові, які перебувають на цьому напрямку, вони говорять, що найближчі 2 тижні у Часовому Яру будуть дуже важкими. Розкажіть те, що можна розповідати про Часів Яр, чи доведеться нам відступати? От почнемо із кінця вашого запитання. Якщо і доведеться, то катастрофи немає. Пам'ятаємо одне з фундаментальних правил війни. Битви можуть бути програні. Украй важливо виграти війну. До речі, у Першій світовій війні така країна, як Румунія, програла абсолютно всі битви Австро-Угорської імперії. В них не було ні одної виграшної битви. Але в підсумку війну виграла і ще на 30% своїй території приростила. Тому такий сценарій можливий, бо боятися його не потрібно. Чи будуть люті бої? Будуть люті бої. Часів Яр доволі сильно укріплений. Правда, він навіть на відміну від Авдіївки чи Бахмута суттєво менше. Там є мережа природних перешкод, котра називається Сіверський Донець, і канали від нього. Чи буде противник тиснути? Буде. Їм потрібні хоч якісь результати. Чи вдасться їм до 7 чи до 9 травня? На мій погляд, ні. Ситуація на фронті гостріша нікуди, і це варто розуміти усім нашим глядачам, але ОСУ в Хортиця також повідомляють, що окупантам вдалося закріпитися в Очеретиному. До чого там готуватися? Ну, ще раз, оцей плацдарм у лінії Суровікіна для них неприродній. Вони будуть намагатися в комплексному розумінні це питання вирівнювати, хоча моя особиста позиція не вирівнює.
Ну і аналітики Інституту вивчення війни говорять, що можуть тут Шойгу відправити у відставку за провали на фронті, але також говорять, що Путін намагається зменшити владу міністра оборони, врівноважуючи його суперниками. Одним із доказів цьому є зустріч диктатора із губернатором Тульської області Дюміним. Ну а його, як ми знаємо, неодноразово пов'язували із ПВК «Вагнер». То чи відновиться Вагнер, і на вашу думку, як виглядає доля Шойгу? Все може бути. Було би дуже добре, щоб його заболіло серце і його під залпи парадних розрахунків з честю поховали. Це ворог для нас. І пам'ятаємо найфундаментальніше правило: від перестановки до Донки сума не міняється. Московський імперіалізм, який би він вираження не мав, царський, більшовицький, тепер путінський, які би він імена не носив, він для нас нескінченно ворожий. Пригадуємо буремне 20 століття. Ми програли війну саме їм. І тоді однаково, що більшовики, що війська Денікіна, що війська Врангеля і ще ціла низка найрізноманітніших там і політичних, і воєнних формувань, які там були, однаково дивилися на Україну. Той самий нібито напівдемократичний Керенський все рівно уважав, що Україна має бути у складі Російської імперії, нової федерації, Слов'янської конфедерації і так далі. Версій може бути абсолютно багато. Не важить це для нас. Але важить те, щоб вони там із собою якнайміцніше гризлися, бо це породжує помилки з їхнього боку, а це полегшує нам життя. От і все, що треба розуміти. Пане Петре, щиро дякую вам за цікаву розмову і за те, що ви знайшли час для ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Петро Черник був з нами на зв'язку. Ви, друзі, не забувайте поставити свої вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте наше відео, а також поширюйте його для того, аби більше людей отримували якісну аналітику і перевірену інформацію. Усім дякую за увагу, бажаю гарних новин і до зустрічі. Дякую.